Що тут можна провокувати? Я живу в Україні, я живу в Харкові, Харків – це Україна. Чим я провокую? Для мене це є символ патріотизму, символ свободи нашого міста. Я не знаю. Якщо їм це не подобається, хай їжджають у Росію. Стоять! Куда бежишь? Стоять все! Стоять, я уважаю! В сторону, говорю, все! Потом не надо кидаться! Блядь, тупые, в Европу собрались! А